Добрий день. Про головні події дня у фактах. Загибель людей, тварин та отруєння димом. В Україні щодня стається до 600 пожеж. Таку цифру оприлюднили сьогодні рятувальники. І найчастіше це підпали сухостою. Людей не лякають штрафи і слабке покарання. Не зупиняє те, що димом вони отруюють і себе. Тож Кабмін наполягатиме, аби Рада ухвалила рамковий закон, який розширить повноваження урядовців. І саме Кабмін диктуватиме суми штрафів за порушення. Пожежі не єдина тема, якою переймалися сьогодні урядовці. Ольга Чайко знає всі подробиці. Україна у вогні. Щодня рятувальники фіксують 600 пожеж. На засіданні Кабміну очільник служби з надзвичайних ситуацій констатує, пожеж у 11 разів більше, ніж торік, а сезон активних займань фактично ще не розпочався. Переважно пожежники виїздять гасити ліси та траву, яку самовільно палять дачники і селяни, щоб зекономити. Під час спалювання сухої трави та очерету загинуло 16 людей. На місцях практично не організовано роз'яснювальну та профілактичну роботу серед населення. В лісових масивах майже не розпочато створення мінералізованих смуг, очищення просік, поновлення доріг для проїзду пожежної техніки. Штраф за таке недбальство від 340 до 1700 гривень максимум. Мінекології пропонувало підвищити покарання у рази. Та депутатам не до цього. Прем'єр вважає, значить, треба розширити повноваження Кабміну. Нам треба звертатись кожного разу, по кожному чеку, до українського парламенту. Нам потрібен один рамковий закон, який дасть повноваження уряду приймати рішення і встановлення міру цієї відповідальності. Це буде наша відповідальність. І моя, в тому числі, як прем'єр-міністр. І я можу вам сказати, що я буду достатньо жорстким з точки зору штрафних санкцій за такі речі. Кабмін розширив також перелік заборонених товарів із Росії. Це, зокрема, комплектуючі для залізниці, пружини для візків вантажних вагонів, електроапаратура для захисту реле, провідники напруги. А ще табу на формалін, банки для консервування та пляшки зі скла. Урядовці певні, дефіциту не буде, бо Україна може усе це виробляти сама, що й створить нові робочі місця. Згадали і про полонених моряків, які понад 100 днів у полоні тримає Росія. Сьогодні тамтешня правозахисна організація «Меморіал» визнала їх військовополоненими, хоча офіційна позиція Кремля зовсім інша. Україна ж за гроші бюджету відправить 15-18 квітня на суди до Москви їхніх рідних. Це те, що потрібно буде нашим полоненим, їхнім родинам. Ми все готові робити. Організаційно, фінансово, юридично. Сьогодні ж у відставку відправили очільників Одещини Максима Степанова та Херсонщини Андрія Гордєєва, який, щоправда, особисто написав заяву. Ініціативу подав президент, рішення ухвалили за зачиненими дверима, та за інформацією від представників БПП, очільники регіонів лишилися без роботи за неякісну господарчу діяльність. Ольга Чайко, Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV. Міністерство соціальної політики оголосило про наміри моніторити затверджені місцевою владою тарифи на тепло, щоб виплачені субсидії не сягали десятків тисяч гривень. Нині ці тарифи можуть складати кількасот гривень за квадратний метр, тоді розмір допомоги – понад 20 тисяч на одне домогосподарство. Найбільша виплата зафіксована у селищі Зачепилівка на Харківщині – 24 тисячі гривень. У травні почнеться процес перепризначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Це пов'язано з завершенням опалювального сезону. Загалом господарства в Україні отримали допомогу грошима на суму майже 6 мільярдів гривень. На сході країни поранені двоє наших військових. Бойовики 6 разів відкривали вогонь по наших позиціях, били по Опитному, Пісках і Новозванівці. Під вогнем також Широкине та Авдіївка. У Травневому куля великого калібру прилетіла на подвір'я мирної жительки і спричинила пожежу. Матеріали Анастасії Федченко з передової. Ситуація на фронті загострилася. Російські окупанти дедалі частіше застосовують зброю, яка заборонена мінськими домовленостями. Зокрема, міномети щодня випускають по позиціях українських військових кілька десятків мін. Причому складна ситуація на всій лінії фронту. Верхньотурецьке у переліку найгарячіших точок. Буває і днем, і ночі. Ну, вроді, зараз поки спокійно. Але ситуація може змінитися будь-якої миті. Тиша на фронті завжди дуже умовна і дуже насторожує. Тим більше, що до ворога близько. Відстань така, що будь-яка зброя може завдати серйозних уражень. Стрілкова зброя, міномет, іноді буває. ПКМ. Квітень, коли поля вкриваються травою, а бруньки на деревах вибухають листям – початок гарячої пори на фронті. У зеленці, на армійському сленгу так називаються чагарники і лісосмуги, легко сховатися. Для диверсантів – ідеальні умови. Позеленки будуть ходити. Будемо зустрічати, чекати гостей.
пироги вже готові. Ну, ось вони, отут. Ми пишемо інтерв'ю з Олексієм, коли вдалині чуємо гуркіт військової техніки. Техніка годить якраз. Питається бронетехніка противника. Переміщення техніки здійснюється задля, мабуть, особовий склад на позиції, підвозять боєприпаси. Олексій розповідає, як почався ранок на лінії фронту біля Верхньоторецького. Гвинтівка СВД по позиціям. Йшла агресія з стрілкової зброї. Потім це все переростає в танкові, противотанкові гранатомети, автоматичні. Противник намагається дестабілізувати ситуацію на передовій у період виборів, аби випробувати українських вояків на міцність, аби показати, що війна продовжується, що Росія не шкодує грошей та зброї для окупантів і не зупиниться в своєму бажанні тримати Україну у кулаку. Однак бійці бригади «Холодний Яр» надійно тримають оборону. Хлопці тримаються, морально-психологічний стан задоволений, всі готові до бою. І в будь-якій обстановці прийняти адекватне рішення та дати відсіч. А це село Травневе. І з боку тимчасово окупованої Горлівки на подвір'я пані Світлани серед білого дня прилетіла куля великого калібру. Пуля прилетіла, тока-тока, от. Пожар був, тушила, він сажився. Жінка йде показувати нам наслідки обстрілу. У нас весь шифер з тої сторони, хоч вермішель, не макарони, а вже вермішель можна. На обійстя жінки вже прилітав снаряд. У 2014-му зруйнував сарай. Сьогодні ж пані Світлана доїла корову. У прифронтовому селі, де немає роботи, худоба допомагає вижити. Пробила шиферин, вон. Отак стояла ця пуля. От я її виковирила. Подоїла корову і почала виходити. І рванула я назад. Смотрю, дим пішов. Я не пойму, що таке, і боюсь виходити. Жінка боїться садити город, бо з боку Горлівки по хатах цивільних весь час летять кулі і снаряди. Сьогодні пані Світлану врятувало те, що була в сараї. Але чи пощастить їй під час наступного обстрілу? Анастасія Федченко, Євген Тур, Андрій Білойван. Факти. ICTV. Росіяни у Мінську вкотре зірвали засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Російська делегація відмовляється від роботи в тристоронньому форматі з ОБСЄ, також шантажує Україну вимогою прямого діалогу з сепаратистами. І вже традиційно Москва відмовилася обговорювати питання звільнення заручників і політв'язнів. Кандидати у президенти України Петро Порошенко та Володимир Зеленський хочуть провести міжнародні зустрічі перед другим туром. Обидва запланували поїздки до Парижа вже цієї п'ятниці. Кожен хоче окремо поговорити з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про такі наміри заявив Олег Медведєв, речник передвиборчого штабу Петра Порошенка. Йому стало відомо, що з приводу організації зустрічі французи координувалися по дипломатичних каналах з українською стороною. На Банковій вважають, що для Володимира Зеленського міжнародна зустріч може стати корисним досвідом. Сам президент після розмови з Макроном планує поїхати на переговори до канцлера Німеччини Ангели Меркель. Президент України Петро Порошенко здав аналізи до лабораторії добровільної антидопінгової асоціації ВАДА, фахівців якої запросив багаторазовий чемпіон світу з боксу Володимир Кличко. Зразки відправлять до лабораторії у США, а результати будуть відомі наступного тижня. Чинний глава держави наголосив, це важлива процедура для 45-мільйонної нації, щоб українці були переконані, що верховним головнокомандувачем не стане людина, залежна від наркотиків чи алкоголю. Прокоментував Петро Порошенко і план свого опонента Володимира Зеленського щодо швидкого припинення війни на Донбасі. Мовляв, просто необхідно перестати стріляти. Чинний головнокомандувач пояснив, що 19 разів ініціював режим припинення вогню. Як президент, як верховний головнокомандувач санкціонував вже 19 разів режим припинення вогню. І на сьогоднішній день Збройні сили України знаходяться саме в такому режимі. Але існує абсолютно чіткі директиви, як мають діяти військовослужбовці Збройних сил України, коли на них здійснюється напад. Водночас Володимир Зеленський вдруге здавати аналізи відмовився. Його політичний консультант Дмитро Разумков заявив, що кандидат у президенти цього не робитиме, бо вже все здав у сертифікованій лабораторії. І далі треба не аналізи здавати, а йти на дебати.
Двоє травмованих та 11 понівечених машин у центрі Дніпра. Крас на швидкості трощив автомобілі, що їхали поруч. Постраждали двоє людей. У 79-річної водійки черепно-мозкова травма і численні забої. Її стан стабільний, але у лікарні пробуде щонайменше тиждень. За попередньою інформацією, у вантажівки, яка перевозила на причепі автотехніку, відмовили гальма. Водій був тверезим. Крас, що спричинив аварію на балансі комунального підприємства Дніпра, кілька місяців тому його повністю обстежували, жодних технічних відхилень не виявили. Міська рада пообіцяла усім потерпілим виплатити компенсацію. Їхали спокійно в пробці, в середньому ряду. Слышав сигнал, потім удар. Мене почало кидати, кілька ударів, прибило сюди. Потрапити до школи чи дитячого садочка. Нині для батьків це справжнє випробування, адже місць в них катастрофічно не вистачає. Нові житлові квартали ростуть немов гриби після дощу. І там є все – кафе, салони краси, супермаркети і аптеки. А от про дитсадок, школу або спортмайданчик забудовники не думають. Матеріал Оксани Михайлової. Щойно Максимкові виповнилося 8 днів, як його супервідповідальна мама стала в чергу в дитсадок. Причому одразу в 7 закладів. Зараз хлопчикові 1,5 року, і Юля сподівається, що кудись сина таки візьмуть. Ось в цьому садочку ми 31-ші в списку, в цьому 26-ті. Були в одному, там, де ми були соті в списку. Будемо чекати. Донька Марії вже в садочку, записалася через інтернет. Ми потрапили в ту вікову групу, яку нам пропонувала система і те, як ми хотіли. Електронні черги у дошкільні заклади працюють уже 5 років. Система себе виправдовує, бо не треба обходити самотужки. Однак багатьом доводиться чекати не один рік або обирати приватну освіту. У цьому садочку, наприклад, у групах раннього віку буде 300 місць, але всі не втрапляють. Проблему вирішити з тим, щоб дитинка потрапила до нашого закладу або до тих закладів, які ще знаходяться в нашому мікрорайоні, важко із-за того, що не вистачає садочків комунальної власності. Гаряча пора нині для батьків майбутніх першокласників. Уже 2-й рік поспіль малечу беруть до школи за принципом територіальної близькості. Тож батьки пишуть заяви, щоб не прогавити час і пріоритет. Хоч ми тут і не зареєстровані, але ми живемо достатньо поряд. У нас старший син навчається в цій школі, тому і менше, звісно ж, віддаємо в цю школу. До 31 травня можна писати заяви на першочергове зарахування до школи. На це мають право ті, хто зареєстрований неподалік, хто тут проживає і має підтверджувальні документи – право власності або договір оренди. Також першачка візьмуть поза чергою, якщо його брат чи сестра вже навчаються в цій школі. Можуть писати заяви і ті, хто не має переваг, але їх зарахують, якщо залишаться вільні місця. Якщо станом на 1 червня визначаються вільні місця, якщо ми можемо взяти інших діток, то із 10 червня ми визначаємо процедуру жеребкування серед тих батьків, які подали заяви на вільні місця. І це стосується всієї України, хоча найскладніша ситуація у передмістях Києва та густо забудованих районах столиці, де діти вчаться в кілька змін. У класах по 40 дітей і гризти науку доводиться навіть у коридорах. При цьому деякі школи, навпаки, не заповнені, тож саме туди відряджатимуть тих, хто не потрапить до закладу поблизу. Необхідно вносити зміни до законодавства щодо містобудування і в інші законодавчі акти щодо будівництва сфери комунальної сфери садочків, шкіл, одночасно їх будівництво з будівництвом житлового сектору. Щороку в одному лише Києві з'являється до 20 тисяч нових квартир, а садки й школи майже не будують. І нині в столиці, за підрахунками журналістів, потрібно звести ще з 500 шкіл і 70 дитячих садків. Оксана Михайлова, Ілля Кондратенко, «Факти ICTV». До подій за кордоном. Брекзит відкладається щонайменше до 30 червня. За це проголосував напередодні британський парламент. Прем'єрка країни Тереза Мей ще ввечері почала нові консультації з європейськими лідерами, зокрема з французьким президентом Еммануелем Макроном і німецькою канцлеркою Ангелою Меркель. Остання припускає відтермінування виходу Британії з ЄС навіть до кінця року. У США висунули звинувачення ще 16 батькам, причетним до справи про корупцію в елітних вишах. Скандал спалахнув минулого місяця. З'ясувалося, що за хабарі дітей багатіїв та знаменитостей влаштовували у престижні каліфорнійський, єльський і джорджтаунський університети. Організатор схеми відправляв замість них на іспити підставних людей. Загальну суму обороток оцінюють у 25 мільйонів доларів. Серед скандалу опинилися відомі голівудські акторки Лорі Лофлін і Фелісіті Хафман. Остання вже
визнала себе винною. Загалом у справі проходять понад півсотні людей. 9 років смоленської трагедії у Польщі. Британські експерти підтвердили версію про вибух на борту літака. 9 років, 10 квітня, літак Ту-154 з президентом Польщі Лехом Качинським, його дружиною та іншими польськими політиками прямував до Росії на заходи з вшанування жертв розстрілів у Катині. Заходячи на посадку, літак розбився. Згинули 96 пасажирів і екіпаж. Минулого року польська комісія визначила, що ліве крило літака знищив вибух. Знайшли залишки тротилу. Тепер голова підкомісії повторного розслідування Антоній Мацаревич заявив, що саме вибух став причиною трагедії, а не пілоти чи певні дії осіб, котрі були на борту. В Одесі святкують 75-ту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Впродовж двотижневих боїв війська 3-го українського фронту вибили ворогів із міста. Одесити, ветерани та чиновники зранку вшанували полеглих воїнів на Алеї Слави та поклали квіти до меморіалу Вічного вогню. Серед них народний депутат Вадим Новинський з одеської команди опозиційного блоку. Він поспілкувався з учасниками оборони і звільнення міста, а по обіді взяв участь у спуску вінків на воду на знак пам'яті про загиблих воїнів на флоті. Народний депутат закликав жителів вшанувати ветеранів і не забувати їхнього героїчного подвигу. Вони дають нам такий приклад несікаємої мужності, стійкості, твердості. І нам дають дуже такой большой повод для оптимизма на будущее. Что, глядя на них, мы должны подражать их примеру. На Волині з 9 шахт нині працює лише 2. Шахтарі щоразу влаштовують пікети, адже вже й забули, що таке отримувати зарплату вчасно. Більшість копалень тут закрили наприкінці 90-х. Їх оголосили збитковими. Копальні просто засипали разом з обладнанням, замість того, аби демонтувати, використовувати на інших шахтах. І якщо 10-ту шахту, будівництво якої розпочали ще у 1989 році, досі ніяк не запустять, то 9-та та Бужанська піднімаються з колін. Тепер вугілля продають приватникам, за що отримують одразу гроші, виплачують зарплату. Навіть збільшили її суттєво, і шахтарі поступово повертаються. 3 доби без світла через борг у понад 6 мільйонів гривень. Робота 2 волинських шахт Бужанської та номер 9 була паралізованою ще на початку місяця. Електроенергію вмикали лише по 2 години двічі на добу, щоб не затопило копальні. Певна частина виробок в нас залишилась затопленою. Зараз хлопці гуптують обладнання, насоси для того, щоб відкачати ту воду. Ну, а зрештою, лишились люди без роботи. Аби не допустити критичної ситуації, уряд на початку квітня погасив борги шахтарів перед енергетиками. Роботу у 2 купальних відновили. 1500 гірників тепер мають надію і на роботу, і на зарплату. В листопаді місяці ми готуємо нову потужну лаву, новий очисний вибій на нову техніку, якої ще не було до цього часу на Волині. Це буде, скажімо так, перша така потужна лава в нашому регіоні, яка забезпечить нас і вугіллям, і достойними заробітними платами. Справи пішли угору, коли уряд дозволив працювати не з державним підприємством, якому продавали вугілля і місяцями чекали грошей, а з приватним. Тож нині волинські гірники отримують живі гроші. На 2 шахтах нарешті виплатили борги і зарплати. Тепер вона навіть зросла. В декого майже наполовину. Зараз прогрес пішов по зарплаті в хорошу сторону. Більше працюєш, більше маєш. І цього року на шахту повернулося 30 гірників, та тут ще 2 сотні вакансій. Переходять працювати на 2 діючі шахти і колишні робітники першої копальні. Її вирішили закрити нібито через вичерпані запаси вугілля, та за іншою версією, щоб не вкладати гроші в нове обладнання. Зараз звідти все вивозять на Бужанську та 9-ту шахти. В червні зрівняють із землею. 12 років назад було прийнято рішення про збиткові підприємства. Перше закрилась 5-та, потім прийшла черга першої шахти. А це 10-та шахта Нововолинська. Єдине в Україні вугільний довгобуд, який зводять уже 30 років. Копальня завмерла в очікуванні. Її досі не можуть запустити в роботу через відсутність грошей. Потужності об'єкта величезні. Покладі вугілля тут мінімум на 30 років. У її будівництво держава вклала майже 2 мільярди гривень. На даний момент об'єкт готовий на 83%, тобто відсотки. Тобто це взагалі шахта би дала для Нововолинська, для нашого міста шахтарського, 1500 робочих місць. Тобто це 40 мільйонів тонн вугілля запасів на цій шахті. Але щоб запустити першу лаву, треба ще 600 мільйонів гривень, а держава виділяє гроші лише на утримання копальні. На завершення цього грандіозного будівництва поки жодної копійки. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.
Аби не стояти в тиснявах, не витрачатися на бензин та не забруднювати повітря, все більше людей обирають електрокари. Нині це світовий тренд. В моді самокати, скутери, моноколіси, сігвеї, гіроборди. Доступно, швидко, екологічно і сучасно. Матеріал Анни Нестеренко. Бути мобільним і не шкодити природі. Ці тренди змушують людей по всьому світу масово пересідати з авто на електротранспорт. Пішком, звісно, полезно, але не дуже швидко. А на машині стоїш в пробці. Скутер – ідеальний варіант. Віктор уже рік як проміняв машину на електросамокат. Києвом пересуватись удвічі швидше, а заряду батареї вистачає щонайменше на 30 кілометрів. Навіть якщо сідає в машину, скутер бере із собою. Постійно воно в мене живе в машині, і якщо їду на машині і став десь в пробку, можу достати скутер і поїхати далі на скутері. Тобто от так потім складається, в принципі, взяв і понес. Запас батареї – перше, на що слід зважати при виборі самоката. Вони, до речі, на будь-який гаманець – від 6 до 100 тисяч. Ось, приміром, оптимальний варіант за 14 тисяч. Витримує вагу 105 кілограм, запас ходу 30 кілометрів і швидкість 25 кілометрів на годину. А ось цей дитячий і ціну має скромнішу, і характеристики. Максимальна швидкість даної моделі 12 кілометрів на годину. Запас ходу 10 кілометрів. Та навіть якщо батарея раптово сіла, зарядити самокат можна від найближчої розетки. В комплекті йде спеціальна зарядка, ви вімкнули в порт, потім в розетку, 4 години і заряд готовий. На відміну від іншого модного електротранспорту – моноколіс, сігвеїв, гіробордів – самокат ще й легко приборкати. Перевіряю на собі. Тобі потрібно відтолкнутися і нажати газ. Це тормоз, це дзвоночок. Опанувати цей вид транспорту виявилось не так вже й складно. Він легкий, компактний і зручний. Щоправда, місць у столиці, де можна і собі зручно їздити, і іншим не заважати, майже немає. Спеціальних велодоріжок обмаль, тож доводиться маневрувати між людей на тротуарах. Бордюри – теж перешкода. Через маленькі колеса перестрибнути, як на велосипеді, їх не вийде. Треба злізти з самоката і перейти дорогу пішки. Інакше його можна пошкодити. Переднє колесо самоката, в якому внутрі знаходиться електричний мотор. Боїться перше – це механічні удари в колесо. Тому що відбувається деформація. У цьому сервісному центрі лагодять електросамокати. Найчастіша проблема – пробиті колеса або зламані акумулятори. Нерідко це провина самих власників. Ремонт дорогий до кількох тисяч, тож треба знати прості правила. Електротранспорт потрібно правильно хранити. Тобто його не можна хранити на холоді, його потрібно хранити в сухому місці, щоб не попадала туди ніяка влага. Батареї, вони дуже бояться холодності. Вибираючи самокат, не купуйтесь на дешеву ціну. Краще придбайте відомий бренд, вони надійніші і дешевші в ремонті. Анна Нестеренко, Ростислав Чомко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. На каналі ICTV стартував комедійний серіал «Юрчишини». За сюжетом, одного ранку голова сімейства на прізвисько Нік-Нік повертається додому із в'язниці. За вечерою несподівано дізнається, що син тепер працює в поліції. Він одразу стає в очах батька зрадником. А донька тим часом налагоджує особисте життя та виховує 14-річного сина, який мріє стати репером. У кожній серії герої стикаються із життєвими проблемами і щосили намагаються їх розв'язати. Втім, постійно потрапляють у комічні ситуації. Дивіться щодня о 22:30. Денечок в хату. Ну що, папаня відкинувся? Крутяк, ти у нас в хаті будеш жити настоящий секс! Багато гумору, поліцейські розбірки, погоні та, звичайно ж, кохання. Усе це чекає на українських глядачів у комедійному серіалі «Юрчишини». Я просто люблю свою роботу. І пишаюся тим, що я поліцейський. За сюжетом, одного ранку голова сімейства на прізвисько Нік-Нік повертається додому із в'язниці. За вечерею несподівано дізнався, що син тепер працює в поліції. Він одразу стає в очах батька зрадником. А донька тим часом налагоджує особисте життя та виховує 14-річного сина, який мріє стати репером. Давно мечтав, щоб менти мої носки стирали. Золота рибка, благодарочка. Роль батька сімейства, колишнього зека Нік-Ніка, дісталася зірці комік-трупи маски-шоу Георгію Ділієву. Виконавець головної ролі зізнається, грати героя, який вийшов із в'язниці, дуже легко, адже ще в далекі 90-ті роки стикався з кримінальними авторитетами, тож на знімальному майданчику почувається органічно. Він старається зробити добре. І чим більше прилагає зусилля, тим виходить хуже. Він все время попадає в просак. Він чоловік душевний, він любить свою дочку, в принципі, він і сина любить.
Ну, син же поліцейський, а це не по поняттям. Кожної серії герої стикаються з життєвими проблемами і щосили намагаються їх розв'язати. Втім, постійно потрапляють у комічні ситуації. Але незважаючи на всі суперечності, кожен з них по-своєму бореться за сім'ю, її щастя і достаток. Адже хоч би яким у них було минуле, вони родичі і люблять одне одного. Кожна серія, я не знаю, сценаристам просто отак от. Кожна серія, сам поки читаєш, ну просто уявляєш це все, і це дуже смішні ситуації. Режисером проєкту став Олександр Березань, відомий своїми роботами «Шляхетні волоцюги» та «Давай танцюй». Комедію показуватимуть з вівторка по четвер по дві серії щодня. Усього 18 епізодів. Дивіться серіал «Юрчишини» на телеканалі ICTV. Йоу! Катерина Рудешко, «Факти ICTV». Це всі новини на цю мить. Підсумок подій дня о 21:06. Тож до зустрічі.